з Днем Незалежності, адже ми так давно до цього йшли і вважаю, що саме цей день став для нас дуже важливим, день отримання незалежності Україною, і вважаю, що всі українці дійсно відчували себе незалежними, кожен раз вітали одне одного, торжествували і насолоджувались тим, що маємо сьогодні. Маємо незалежну прекрасну державу, самостійну, живемо в вирі сучасних технологій. Бажаю, щоб все тільки ставало краще і краще.